Кудрин, ах ты кинь, вот две колючки, например. Что за зеленина? Одно слово. Осел. С детства с кудрин, где на буду. Доведется ночевать на дороге. Счастливая, добрая планета. Эх, чему я народился на свете снова? Зорки, зорки, возьмите меня до себя. Тут на земле я несчастный и самотный. Мир тебе, Боже, створение. Ты кто? Я зорка. Зорка? Хиба зорки растут на древах? Я незвычайная зорка, а бетлеемская. Я спустилась из неба, как бы обвести тебе радостную новину. На землю пришел Бог. А кто таки Бог? Бог — это тот, кто створил сусвет, для кого свет створенный. Бог — это тот, кто любит все, и кого все могут любить. Не, Бог так ладно не любит. На во что я створил меня ослом, как у всех меня смеялись. На земле, яку я створил Бог, не было тяжкой працы, бедования, счастья. Усе люди, живёлы, рослины, были радостные и счастливые. Але люди выгнали Бога, и все изменилось. Над землей запановали беды и несчастья. Але теперь Бог снова вернулся на землю, как позбавить свет. Радуйся, Божие створение, тебе першему открытая великая таємниця. Мне? Але что я такого зробил? Я звичайный шерый осел. Так захотел Бог, бо он любит тебя. Усімагутний Бог, який створив сусвіт, любить нещасного осла, якого ніхто не любить на землі, навіть господар. А он любить, повір мені. Моя допомога нікому не потрібна, а Богу вона потрібна. Йому потрібна більш твоя допомога. Чим я можу допомогти Богу? Не ведаю, мій друже, але він доручив передати мені наступну просьбу. Братка осел, прийди в город Бетлеєм, ось і все. У кожного створення свій шлях до Бога. Пойдеш? Скажи, а коли я допомогу Богу, і він спомнить моє заповідне жадання? Обов'язково, тільки треба жадати усім серцем. Бувай, братка осел. Бувай, сестриця зорка, до зустрічі на небі. Я хутко так само буду зоркою. Але почекай, як я познаю Бога, коли я ніколи його не бачу? Як він виглядає? Може, він подобний до зорки, а раптом до чоловіка? Не може Бог бути подобним до чоловіка. Бувай, господа, я відправляюся у Бетлеєм шукати Бога. Что? Где? Куди? Где мой возок? Где мой осел? Утёк, я ж тебе догоню! Тише, Бетлеєм, тише, Бетлеєм, весела новина, же пана чиста, же пана чиста породила сына. Христос се роди нас, то свободи ангели играем, кроли витаем, на стеже співаем, Бетлеємка крикаем, чудо-чудо оглашаем. Мария Пана, Мария Пана, дитятко пястує, и юдосинты, и юдосинты, оно пеленрує. Христосе роди нас, то снова будет, ангели играем, кроли витаем, на стеже.
теж співаю, петлята клікаю, чуда-чуда оглашаю. Будьми тишими, будьми тишими, у людях Єсуса. Круля над крульмі, круля над крульмі, у вєбіч Христуса. Христусе роди нас, о свободі ангелі грає, руле вітаю, пастежа співаю, петлята клікаю, чуда-чуда оглашаю. По дорозі у Батлеєм навіть колючки смачніші. Ага, попався, от мені не утечеш. А ну додому. Не хочеш йти додому? Тихо! Лев, бежу сюди, чон нас з'їсть. Що робить? Вось, тямів, покину йому на з'їдання осла, а сам сховаюся. Я загину. Не бойся, друже, ти свободний. Ти мене не з'їси. Ні, я визволю тебе, бо не признаю у своїх уладаннях неволі. У твоїх уладаннях? Може, ти Бог? Ні, я Лєв, король над звірами і живьолами. А хто такий Бог? Бог – це той, хто створив сусвіт, і діля якого сусвіт створений. Значить, це Бог створив мені королем? Бог з'явився у Батлеємі і чекає нашої допомоги. Йон поспів уже трапити у біду, дик ти утек от господара, каб йсти у Батлеєм на допомогу Богу? Так, мій господар вже не обиходиться со мною. Я хочу просити Бога, каб йон перетворив мене у зорку. Тут на землі я нещасний і самотний. Що мені робити? Заставайся со мною, я нікому не дам тобі у кривду. У моїм королевстві ти будеш сам собі господаром, будеш ходити, де захочеш, живіться, чим захочеш. Правда? Моє королевське слово. Навошто ти тягаєш за собою гэты вазок? Позбався його, ти вольне створення. Що таке? Що за верхол у моїх уладаннях? Ратуйся, паляўніче, у їх стрели і діди, яны забівають здалек, утекай. Я нічого не мог зробити, у їх стрели і діди. Яны забили його, могутного короля над дверами і живелами. Промінистих бродів, аньолові
Завчора пройшов 10 метрів, 2 мехи землі. Вчора 15 метрів, 3 мехи. Сьогодні тільки 5 метрів, 1 мех, разом 6 мехов. Боже, допоможи мені, узнагородь мені за мою працю, дай сили добратися до твого раю. Ой! Пробач мені, Боже, створення, я крихо задурмав і не зауважив тебе на дорозі. Во-во, сонце все перекручує вам голову. Ви ніколи не зауважаєте, що у вас діється під ногами. Но сьогодні ваші очі уторопленні у небо, быцем там є нечто варте уваги. Фи! Боже, рятуй мене від марності цього світу. Ти сказав, Боже, откуль ти ведаєш гетую таємницю? Ось Бог, який створив сусвіт, і діля якого усі ми створені. Ось Бог, який любить нас, і якого можемо любити ми. Знайшов таємницю. Може, ти знайшов самого Бога? Ні, тільки шукаю. То що ведаєш? Давай шукати Бога разом. Брат, як рот. Я тобі допомогу. А що я по-твоєму роблю? Риєш землю. Рию, копаю, копаю і рию у пошуках Бога, який живе глибоко під землею. Глибоко під землею? Ти усе переблитав, братка Крот. Бог живе високо на небі. Во-во, це головна ваша помилка. Бог на небі. Ага-ха. Але послухай, про Бога мені розказала зорка, яка спустилася на крилах з неба. На крилах? Птушка! Ти повірив птушці, який ж ти осел? Братка Крот, давай шукати Бога разом. Я тобі допоможу. Покоління у покоління передається у нас крутов заповіт рить і копати у глиб землі, поки не достигнем раю і не знайдем Бога. Да крий хучей! Все, 6 мехов. Я копаю далі. Ух, яка приємна праця. Який гонор першим знайти Бога. На допомогу, рятуйте нам чорт! Куди ти мой, дорогенький? Куди ти мой, гладненький? Ти мой! Я тебе уже дав, но чорт! Ён падказвае нам рабіць дрэнныя ўчынкі. Чорта трэба асцерагацца. Слухайце, жыхары Батлеема, слухайце загад цара Ірода. Усім, хто мае дзяцей узростам да 2 гадоў, загадана з'явіцца з імі ў царскі палац. Тых, хто не выканае загад цара Ірода, чакае пакарання. Слухайце, жыхары Батлеема, слухайце і выконуйце загад цара Ірода. Гей, хопіць крычаць, сваім крыкам толькі людзей палохаеш. Ніхто па сваёй волі не прынясе дзіця ў палац. Але ў мене царскі загад. Ёсць новы загад. Хадзіць па дамах і цілую бацькоў бяць маленькіх дзяцей. А ну вярніся! Навошта хацеў чычы ад нас? Ды не паня жаўнеру, я не збіраўся ад вас уцякаць.
Чув загад цара Ірода, маєш маленька дитятка? Я не тутейший, я тісляр Юзеф з Назарету. Покинь його у спокої, откуда його може бути дитя? Хотів пошукаємо на другої вулиці. Всемогутний Боже, допоможи моїй сім'ї. Прийдіть до спалці, пені я заспіваю, прийдіть до яся, його Бетлієм. Цар народився, цар усі створення, прийдіть поклоніться, прийдіть поклоніться, прийдіть поклоніться Господу. Небесные хори, радость наспевайте, за свет нахайчуя оленей Христу. Слава Госаня на вышинях Богу, придите поклониться, придите поклониться, придите поклониться Господу. Иисусе, Тебе мы радостно витая, Тебе честь и славу от сердца поем. Вечная слава нам пришла у цели, придите поклониться, придите поклониться, придите поклониться Господу. Какая занедбанная стайня, холодная, темная, не дивно, что пустая, але зато я, господа, мене тут не знойде. Переночую у стайні, а раніцей покину Бетлеем. Вой, мати з дитятком, якое горе привело їх у гэтую стайню. Хтось іде, треба ховатися. Гей, де ти, нягоднік? Вилазь, я бачу твій вазок каля стайні. Ти, напевно, не де тут. Мой Боже! А хто ви такі? І що робиться ночі у закинутій стайні? Не губи нас, добрий чоловік. Ми ховаємося від жовніра цара Ірода. Цар загадав забити усіх маленьких дітей у Бетлеємі. А у мене якраз народився син. А ти не бачила тут моєго біглого осла? Він збіг від мене і, здається, ховається десь тут. Не бачила, добродію. Мой муж Юзал так само пішов у город шукати осла. Мусить до раніці покинути Бетлеєм і утікати у Єгипет. Ти кажеш, ховайтеся від жовніра цара Ірода, коли я віддам її в руки жовніра, отримаю щодню царську нагороду. Злітуйся, добрий чоловік, не видавай нас. Не бойся, жінчини, я допоможу вам. Чекайте тут, я приведу осла. Бог узнагородить тебе за твою добриню. Спочатку мене узнагородить цар Ірод. Майже
гаспадар злий і сквапний чоловік. І він підманув цю пригожу пані і пішов по жовніру царя Ірода, який підтримає цю нагороду за життя дитяті. Чого вона чекає? Треба утікати. Хучей! Ой, осел, а де твій господар? Мусить, гэта той добрий чоловік з ліхтаром? Марія, беда! Сюди йдуть жовніри! Наймилейший Боже, допоможи нам! Я не знайшов у городі осла, але каля калітки стоїть вазок. Осел, откуда він тут узявся? Не ведаю, може його прислав нам Бог? Ми вирятуємо Марію, запряжемо осла в вазок і виберемося з Бетлеєму. Сюди, тут я не сховалися, гэта я їх знайшов. Мені належить царська узнагорода. Тут нікого нема. Ти що, здякуєш з нас, самаритянин? Літуйтеся. Ти отримаєш свою узнагороду. За подман жовніру цара Ірода пойдеш у в'язницю. Пачнем под гэтым дрэвам, Мары. Хай наш добрый сёл пад'есць калючак. Тобі, Боже, створення. Донька? Рада тебе бачить знову, братка осел. Ти вертаєшся з Бетлеєму? Ех, я не знайшов у Бетлеємі Бога. Може, він не прийшов на землю? Міле, наївна свиня, ти ще не здогадався, кого ти вирятував? Ти ще не здогадався, хто лежить у той занедбаній стайні? Дітятка? Я знайшов у Бетлеємі гетвою нещасну сім'ю і хочу їм допомогти. Ти везеш у своїм вазку Бога, братка осел. Ти жартуєш? Зірні сам. Він такий маленький і бездопоможний, такий подобний до чоловіка. Не загаснуть зорки в небі, поки небо буде, не загине
забраны, поки будуть люди. Ночка темная на свете, вечно не панує. Зерни кинутое в небу, сходить ты красує. Зерни кинутое в небу, сходить ты красує. Бог у моєму воску такий маленький і бездопоможний. Він виправить помилки чоловіка і урятує світ. І тепер твоє жадання сповниться. Яке жадання? Хіба ти не хотів стати зоркою? Ні, ні, я не хочу бути зоркою. Я хочу залишитися ослом і вести у своєму воску Бога. Начинайся, господар! Время отправляться у дорогу. Бувай, брат Косёл, счастливой дороги. Бачу, ты соправды знайшов счастье. Ой, я заснул. Як это я заснул? Починайся, Марія. Треба рушить далей. Дорить нам Ісус, любов.